В Україні о північ. Інформаційна служба Інтера і я, Анастасія Даугли, готові представити підсумки доби. У Білому домі відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Він говорив про цілковиту підтримку та про виділення нового пакету допомоги. Натомість Володимир Зеленський подякував за допомогу, яку отримала Україна від Сполучених Штатів. Ми повинні зміцнювати позиції України на полі бою, тому оголошуємо новий пакет військової допомоги на 2,4 мільярда доларів. Також ми всі кошти, що виділені Конгресом, надамо Україні до кінця цього року. Далі ми надаватимемо Україні гроші, щоб вона досягла успіху в довгостроковій перспективі. Ми будемо підтримувати членство України в НАТО та ЄС. В кінцевому підсумку продовжуватимемо зміцнювати ваші демократичні інститути. Пане президенте, дякую за вашу сильну підтримку та за рішення, які допомагають Україні протистояти. Ми це надзвичайно цінуємо. Україна та Америка стоять пліч-о-пліч у цей жахливий час вторгнення Росії. І дуже важлива ваша підтримка та підтримка Європи. У новому пакеті допомоги, який Україна отримає від Сполучених Штатів, буде додаткова батарея «Петріот», перехоплювачі, безпілотники, ракети великої дальності та боєприпаси класу «Повітря-Земля». А ще кошти для зміцнення оборонно-промислової бази України. Також Сполучені Штати у наступному році підготують ще 18 українських пілотів F-16. Де саме триватиме вишкіл – у Штатах чи в іншій союзній країні – невідомо, подробиці адміністрація американського президента не повідомляє. Цьогоріч у США пройшли навчання 12 українських пілотів. Після зустрічі з лідером Сполучених Штатів Джо Байденом в Білому домі Володимир Зеленський зустрівся з віце-президенткою та кандидаткою в президенти США від Демократичної партії Камалою Гарріс. Обговорили, зокрема, пункти українського плану перемоги, а також інші питання двосторонньої взаємодії. Я стояла пліч-о-пліч з Україною, буду продовжувати стояти пліч-о-пліч з Україною і забезпечити, що Україна переможе в цій війні. І для того, щоб бути безпечними і процвітаючими, Сполучені Штати мають продовжувати виконувати нашу роль глобального лідерства. Ми залишаємося з нашими альянтами і партнерами, ми захищаємо наші демократичні цінності і ми підтримуємо міжнародний порядок, правила і норми. Ми повинні зупинити цю війну, ми повинні досягнути справедливого миру, ми повинні захищати наших людей, сім'ї, дітей від Путіна. Ми вдячні Америці за підтримку України весь цей час. Ми мали дуже важливу зустріч одразу після розмови з президентом Байденом про план перемоги, яким я поділився деталями цього плану також з віце-президентом Гарріс. Для нас край важливо бути повністю зрозумілими і працювати в повній координації зі США. Ракетна небезпека на Сумщині. У південних областях загроза застосування ударних БПЛА. Про таке повідомляють повітряні сили ЗСУ. Закликаємо жителів регіонів, де пролунав сигнал тривоги, перебувати у безпечних місцях до відбою. На Херсонщині унаслідок російської агресії загинула жінка, її чоловік поранений. Трагедія сталася у селищі Томина-Балка. Окупанти завдали щонайменше 6 ударів з реактивної артилерії по цьому населеному пункту. Влучили у господарську споруду, спалахнула пожежа. На Харківщині під час ворожого обстрілу Куп'янського району постраждав чоловік літнього віку. Про таке повідомляє Харківська обласна прокуратура. Це сталося унаслідок атаки по Куп'янську-Вузловому. У селищі пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Також ворог поцілив по Ківшарівці і самому Куп'янську без потерпілих. У російській зброї знову знаходять іноземну електроніку. Попри 14 пакетів санкцій та чорний список із тисяч компаній. Це зразки, виготовлені у Сполучених Штатах, Канаді, Японії, у європейських країнах. Деталі, які жодним чином не мали би опинитися у Росії, але таки потрапили у зброю окупантів. Їх виставили на огляд у Європарламенті в Брюсселі. Як ці елементи опиняються на конвеєрі російської воєнної машини? Та чи є спосіб урізати постачання? Дивіться далі.
На виставці в українському хабі Європарламенту десятки уламків російської зброї, якою агресор атакує Україну. Ось плати Altera Flex. Це американське виробництво. Такі знаходять у системах управління керованими авіаційними ракетами Х-59, які Кремль регулярно застосовує для обстрілів України. Ось фрагмент ворожого розвідувального безпілотника «Форпост». Щоб зібрати такий, росіяни використовують деталі з Тайваню, Японії, Китаю, США і низки європейських країн. А ще в експозиції уламки кинжалів, шахедів, іскандерів, ланцетів, створити які Росія не змогла без закордонних мікрочипів, напівпровідників, вогнетривких елементів. На багатьох зазначені назви компанії та серійні номери. Деякі з цих зразків, так би мовити, свіжі, виготовлені вже після початку повномасштабного вторгнення. Для нас було важливо показати це і експертам, і компаніям-виробникам. Це, ну, по суті, такі, ну, принаймні в Брюсселі, перший у нас досвід, коли компанії безпосередньо от знайомляться зі своєю продукцією в російській зброї. Це речові докази агресії Кремля і водночас свідчення того, що попри рестрикції, західні компоненти все одно потрапляють у Росію, каже спецпредставник Єврокомісії санкційної політики Девід О'Саліван. Те, що виробники напряму не причетні до постачань своїх компонентів в країну-окупантку, посадовець упевнений. Каже, компанії роблять усе можливе, аби не допустити своєї продукції до агресора. Я не сумніваюся у сумлінності компаній, які не хотіли б побачити свою продукцію, використаною в такий спосіб. Але фактом залишається те, що коли ти продаєш її дистриб'юторам чи третім сторонам, ти не контролюєш, що з нею далі буде. Завдання полягає в тому, каже Девід О'Саліван, щоб перекрити лазівки для обходу санкцій і не дати третім країнам продавати західні компоненти росіянам. Складним у цьому контексті є діалог з Китаєм, який є головною платформою для постачання іноземних компонентів. Це постійна робота. Питання обмежень буде постійною боротьбою, бо не можна недооцінювати здатність росіян шукати нові лазівки. Маємо шукати нові способи, щоб не допустити цього. Тож це беззупинне зусилля, і воно триватиме, доки буде війна. І санкції триватимуть, поки Росія вестиме незаконну воєнну агресію. Утім, докладені зусилля дають результат, хоч і не 100%-ковий. За словами О'Салівана, агресорові стало дорожче і складніше купувати компоненти. Певні деталі здорожчали на 125%, а деякі – на всі 300%. Водночас постачання стало менш надійним, і на цьому ЄС не буде зупинятися. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Від початку доби на фронті відбулося 181 боєзіткнення. Як повідомляють у Генштабі, на Покровському та Курахівському напрямках майже по 40 штурмів. Загарбники намагалися наступати біля Міньківки, Григорівки та Білої Гори, що на Краматорському відтинку. Там фіксують 12 ударів, ще 15 на Лиманському, неподалік Греківки, Невського, Новосадового та Торського. На Куп'янському рубежі 20 боїв. Ворог атакував у районах Лозової, Глушківки, Колісниківки та Стрімахівки. Обстановка у прифронтових регіонах залишається критичною. Під ворожі обстріли потрапляє багато цивільних українців, зокрема у Селидівській громаді на Донеччині. Окупанти майже впритул наблизилися до Селидового. У мирні часи там проживало понад 20 тисяч людей. На тепер у небезпечній зоні ще залишається чимало громадян, здебільшого це пенсіонери та немічні люди. Екіпажі поліції «Білий Янгол» працюють фактично у цілодобовому режимі. Ризикуючи життям, поліціянти-парамедики приїжджають по кожного, хто просить про допомогу. Часто евакуація відбувається буквально під прицілами ворожих дронів. Що у вас болить? У мене немає давлення взагалі. Вас як зовут? Тетяна, ви їдете з ним зараз. Потому что вы в больнице будете с ним находиться. Давай, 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 давай. Придержи, придержи здесь. Дроны в воздухе. Интересно. Что делаем? Да что, летим. Так, ребята. О, сзади, держитесь. Анатолий, как дела? Нормально? Житло для переселенців у селі Тарасівка на Київщині добудували містечко Хансена. Це один з найбільших комплексів у регіоні для внутрішньопереміщених осіб. У містечку Хансена була на гостинах Катерина Самойленко. Тому ми одна родина і будемо відновлюватися разом.
Тетяна – переселенка з Херсонщини. Її селище ворог захопив у перші дні повномасштабного вторгнення. Певний час жінка і її дві доньки та онучка були змушені жити в окупації і лише нещодавно евакуювалися. Ми не мали змоги виїхати раніше. У нас, у моєї мами, був батько, 92 роки. Він був лежачий, його не можна було ніяк вивезти. Помер, і ми відразу почали збирати речі, тому що там уже знаходитись було неможливо. І ось на сьогоднішній день ми знаходимося тут уже, нас на заселенні. Все дуже комфортно, все дуже гарно, ми дуже задоволені. Сьогодні для Тетяни та її родини особливий день. Вони отримують житло у містечку Хансена на Київщині. Ініціатива благодійника із США Дела Лоя Хансена надає житло українцям, які втратили домівки в умовах війни. Це проєкт для внутрішньопереміщених осіб, для людей, які внаслідок війни втратили здоров'я, втратили життя, свої будинки. На сьогоднішній день тут є 460 будинків, і в них живуть більш як 1300 людей. Свій благодійний проєкт американець насамперед орієнтує на допомогу родинам із дітьми, одиноким людям похилого віку. Житло буде у кількох селах на Київщині. У Тарасівці відкрили четверту чергу містечка Хансена для 21 родини. Це останній етап будівництва. Вона розрахована на 82 родини. І сьогодні родини, які були евакуйовані з небезпечних районів бойових дій, отримують сьогодні ключі. Усі будинки відповідають сучасним стандартам. Кожна квартира облаштована меблями та всім необхідним для комфортного життя. Перебувати в оселі безкоштовно кожна родина може до 5 років. Катерина Самойленко, Валентин Беліч. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». На Чернігівщині знову погіршення якості води у річці Сейм. Забруднення фіксують у Батурині та Долинському, повідомляють у Міндовкілля. Водночас на Київщині у Десні забруднення не відбувається, зазначають у відомстві. Нагадаю, у середині серпня були перші повідомлення про погіршення якості води у Сеймі. Згодом у Десні фіксували масову загибель риби, сморід від водойм. У річках виявили перевищення вмісту амонію та критично низький рівень кисню. Ймовірно, катастрофу спричинив витік відходів виробництва на цукровому заводі у російському селищі Тьоткіно Курської області. Відключень світла у п'ятницю не буде, повідомляють в Укренерго. У компанії закликають заощаджувати і користуватися потужними приладами, здебільшого у денний час з 10 до 16 години. Такі новини. Команда «Інтера» і я залишаємось на інформаційному чергуванні до ранку. Бажаємо вам спокійної, безпечної ночі. Все буде Україна!